Варити сир з молока люди навчилися ще здавна. Він являється носієм багатьох корисних мікроелементів, білку. Проте сир є продуктом молочним, а лактозу переносять не всі. Здесь стоит обратить внимание на группу крови. У кого-то молочные, кисломолочные будут усваиваться хорошо, у кого-то хуже. Тут нужно уже прислушиваться к своему организму, что хорошо, что плохо. Прикро, що зараз майже весь сир в магазинах є ненатуральним, а навпаки – сумішю хімічних компонентів. З такого продукту важко почерпнути щось корисне. Слід знати також, коли найкраще вживати сир. Однозначно лучше в первой половине дня. Сир можна вживати разом із медом, сметаною, варенням, сухофруктами тощо. Але якщо вашому організму важко перетравлювати його, запікайте у вигляді сирників чи скейків. Іншими словами, йому потрібна термічна обробка. Цікаво знати, що жінкам краще їсти сир зі сметаною, а чоловікам – із ляною олією. Настоящий натуральний творог, думаю, дуже хороший, полезний продукт, який дає нам такий так називаємий довгий білок, який має великий срок усвоєння, але, опять же, дає нам високу степень насичення. Отож, вживайте сир та будьте здоровими!